Чемпіонка 13-ї Дефлімпіади повернулася додому. Сумська пляжниця Анна Затилкіна зі своєю напарницею Раїсою Риловою виборола для України золото у турецькому самсуні на змаганнях для спортсменів із порушеннями слуху. Рая, моя партнерка, двох водій, ми збиралися вместе і тренувалися. Їхали ми на соревнування, збиралися побіду. Хотіли б поборотися за медалі. Було дуже сложно, жарко, але ми це зробили. Самими сложними були три останні матчі. Звісно, психологічним був матч з Росією. Там була тільки, победа. Українські дівчата у фіналі обійшли представниць Литви у двох партіях. Дівчата були зіграні, цього сезону постійно на майданчику були разом. Новоспечена чемпіонка не відпочиває, готується на тренувальний збір. Попереду ще кубки та чемпіонати України. Як отець, як тренер, дуже задоволений їхніми виступленнями, особливо результатом. Ну, звісно, 4 роки вони пройшли даром. Спасибо колективу дружному. Спасибо ее партнерши, которые сыграли в очень трудных моментах, настойчиво, с характером. Целый год, буквально в неделю, каждая неделя соревнований. Сборы проходили пуще водицы, играли и тренировались точно по программе. Так что налицо наша работа. Ще двоє сумських спортсменів боролися у складі збірної України у Туреччині. Шосте і сьоме місце Дмитрія Петренка в польовій стрільбі і десяте місце Сущевського Сергія в вольній боротьбі. Ми чекали медалі, сподівалися, звісно, на більше кількість, але, в принципі, я вважаю, що команда виступила дуже неплохо. Сумська область перший раз була представлена трьома спортсменами. У цілому українські дефлімпійці вибороли 99 нагород та посіли друге загальнокомандне місце. Марина Пятаченко, Віктор Лапченко. На часі спорту.